Друзі, всім привіт! З вами Амур із мережі магазинів Дека. Сьогодні в нас великий огляд на честь 14 лютого, Дня всіх закоханих. Що може бути кращим, ніж парні годинники? Це атрибут єдності, приємне нагадування про партнера, коли він тимчасово не поруч. Ну і найголовніше – стильний аксесуар для будь-яких виходів. Тож, відкриваємо добірку моделями від Festina. Ця сріблясто-синьо-золотава пара належить до класики з кварцовим механізмом. Скло в обох – сапфірове, матеріал виконання – нержавка сталь. Параметри корпуса для чоловіків складають діаметр 40 мм, товщина 8,75 мм. Для жінок – діаметр 35 мм, товщина 8,6 мм. В обох випадках водозахист 100 метрів. Між циферблатами теж є певна різниця, бо для чоловіків там римські цифри та індекси, а для жінок – арабські цифри та індекси, ще й інкрустація кристалами. Обидва закоханих матимуть серед додаткових функцій показ дати. Коли ваші стосунки мають спортивну нотку, то, безумовно, можна розглянути Casio G-Shock. Дівчина може подарувати своєму обранцеві цю просту, чорну, проте елегантну позицію з низкою додаткових функцій. Тим паче, вона з оновленої колекції фірмових доробків, випущених із нагоди 40-річного ювілею G-Shock. У неї мінеральне скло, кварцовий механізм, електронна індикація. Матеріал виконання – полімер. Дані по корпусу – діаметр 65,5 мм. Довжина – 48,9 мм. Ширина – 43,8 мм. Товщина – 13,7 мм. Вага – 58 грам. Можливості, які в цьому випадку дає Casio. Індикація дати та дня тижня. Секундомір. Автоматичний календар. Будильник. Таймер. Підсвічування. Головна ж візитівка G-Shock – протиударність. Для пані серця є аксесуар із полімеру білого кольору. Його корпус у діаметрі йде 61 мм, довжина – 45,7 мм, ширина – 40,5 мм, товщина – 11,9 мм, вага – 41 грам. Допоміжні функції аналогічні. До речі, водозахист і там – 200 метрів. Також на ринку можна зустріти такий сегмент, як унісекс. Він підходить для обох статей та є так званим гарантом універсальності. Ось два приклади від Certina. У першому випадку маємо справу зі сріблясто-золотими акцентами, що дуже практично під будь-який сценарій життя. Це класика, механіка з автопідзаводом з сапфіровим склом. Корпус із PVD-покриттям у діаметрі 39 мм, у товщині 9,90 мм. Водозахист 100 метрів. Є індикація дати, антиблікове покриття та магнітостійкість. Останній параметр означає несприятливість до впливу магнітних полів. До речі, якщо вам цікаве серце годинника, то його можна споглядати зі зворотного боку крізь прозору кришку. Тут на додачу до згаданої гами в циферблаті маємо ще й молочний колір. Такі ж характеристики, але у царині суцільно срібла в корпусі та браслеті, але зі смарагдовим кольором у циферблаті можна вибрати другій половинці. Дещо більше епатажу і незрівнянності родинні образи коханих можуть додати доробки від Hamilton. Скелетони завоювали популярність завдяки тому, що можна споглядати весь життєвий цикл свого виробу для вимірювання часу. Тобто бачити, як всі деталі, від найменших до великих, дозволяють жити годинникам. Jazzmaster – колекція, яка виконана в класичному стилі, проте з урахуванням всіх технологічних новацій та багаторічного досвіду створення надійних годинників. В ній вражає рівень фінішного виду. Чоловічий скелетон повністю сріблястий, за винятком циферблата. Він благородного темно-синього кольору. Весь показчик часу виконаний у нержавкій сталі. Маємо механіку з автопідзаводом, сапфірове скло. Корпус 40 мм, товщина 11,05 мм, водозахист 50 мм. Є антиблікове покриття, що забезпечує високу читабельність. Запас ходу 80 годин.
Жінка волітиме отримати аналогічний скелетон, проте з фіолетово-бордовим кольором циферблата. Параметри менші, більш притаманні для прекрасної статі. Діаметр корпуса 36 мм, товщина 10,55 мм. Водозахист теж 50 метрів. Можна розраховувати на антиблікове покриття. Запас ходу такий самий. Якщо підводити риску, то для чоловіків важливо, щоб годинник був не лише красивим, а й практичним, з відображенням характеру. Хлопці звикли, коли є рушії для показу впевненості в собі, а також практичні помічники. Для жінок годинник може бути різним – класика або ж спорт, ніжність чи масивність. Головне – близькість до характеру, уособлення способу життя. А для обох із закоханих – це висвітлення почуттів, турботи та уваги. У мережі магазинів Дека в будь-якому з випадків вам допоможуть. На цьому тимчасово прощаємося. Пам'ятайте, що в коханні немає законів. Це не союз тіл і не єднання душ і сердець. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео. Та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із Дека.